би всіх привітати колег, бо тут дійсно сидять присутні колеги, тому що ми всі разом робили цю реформу і імплементуємо. Хочу нагадати, що 1 квітня 2014 року на засіданні уряду Арсенія Яценюка було прийнято рішення про розпочаток цієї реформи. В умовах військових дій уряд прийняв рішення, що владу не треба концентрувати в центрі, а передати на місця. Була проведена бюджетна децентралізація, і далі вже, коли прийшов працювати в Верховну Раду, робив все для того, щоб пояснювати перспективу. Я гадаю, що всі, хто в цьому залі, ще ніхто не пожалкував, що створили ОТГ і приймають активну участь в імплементації цієї реформи. В чому можуть допомагати депутати? Я голова фракції «Народний фронт», який повністю завжди підтримував цю реформу, і я переконаний разом з нашими колегами по коаліції, ми є рушійною силою цієї реформи. Як депутат-мажоритарник робив все для того, щоб пояснювати перспективи цієї реформи і реагувати на спротив на місцях чинної влади, виконавчої, деколи буває виконавчої влади, деколи буває спротив органів місцевого самоврядування, це районні ради, які втрачають контроль, які розуміють, що до них не треба ходити, просити, голови сільрад тепер стають незалежними, вони переходять на прямі міжбюджетні відносини. Оце я завжди допомагав головам ОТГ. Наступне, що треба зробити? Гадаю, що слово «добровільне» стало гальмом у розвитку об'єднаних територіальних громад в Україні. І треба брати на себе відповідальні рішення. І ми бачили сьогодні карту, дорожню карту, що до 2020 року на наступні місцеві вибори ми повинні перейти вже без так званих білих плям. Всі ці голови сільрад і місцеві князьки стали гальмом на розвитку нашої держави. І це треба прибирати. Особливо хотів би звернутися до і президента України, і прем'єр-міністра стосовно того, що ті чиновники, які зараз окопалися в районах і роблять все для того, щоб ОТГ не створювалось, повинні бути негайно звільнені. Досить їх тримати. Але все ж таки ось це питання добровільність і недобровільність, примусовість. Скільки воно звучить, пане Максиме, правда? Впродовж цієї реформи. Я би не хотів говорити примусовість. Не примусовість, це але не... як можна змінити радикальну ситуацію? Все ж таки, через законодавчі ініціативи і відповідні рішення парламенту, в першу чергу? Лише в законний спосіб, через прийняття законопроєктів, які зараз є в парламенті. Досить проводити ту дискусію, ой, Конституція не передбачена, ой, ще почекаємо, досить. Верховна Рада України зробив все, щоб в законодавчий спосіб забезпечити новий територіальний поділ України. І він буде відповідати всім прагненням об'єднаних територіальних громад. Що ще заважає? Надмірна політизація процесу децентралізації влади. На місцях ми бачимо, що в обласних рад, які стверджують перспективні плани розвитку, є основою для них прийняття – це створення депутатами-мажоритарниками обласних рад округів під себе. Саме головне – це створення економічно спроможної громади, наближення всіх послуг для кінцевих реципієнтів цих послуг. Не бажання якогось депутата з області створити округ під себе, а далі трава не рости. Цього не можна робити. Шановні як колеги, з цим боротися? Для того, по-перше, є потужний інструмент депутатів-мажоритарщиків, які працюють на округах. По-друге, це право законодавчої ініціативи. І, знаєте, є у нас завжди зв'язок з головами ОТГ. Є асоціація ОТГ, моя рідна Чернівецька область. Кожного кварталу ми зустрічаємося разом з нашими депутатами, які активно є учасниками цього процесу. Чуємо пропозиції наших голів ОТГ і завжди реагуємо. Маленький приклад. Минулого року було надано пільгу «Укрзалізниці», що стосовно зменшення податку на землі, які знаходяться в «Укрзалізниці», а ОТГ їх вклали у дохідну частину бюджету. В цьому році при прийнятті бюджету це було відмінено, це є ваша податкова база, ви повинні отримати всі гроші собі в громаду. Шановні колеги, бюджет Верховна Рада чи не вперше прийняла в листопаді місяць, для того, щоб ви ретельно підготували свої бюджети. У мене одне побажання, ці бюджети повинні бути збалансованими. І коли ОТГ планує видатки на капітальне будівництво, то хотів би, щоб це було розподілено рівномірно між всіма учасниками ОТГ. Щоб то не було, що концентрується лише в центрі ОТГ, а потім ще по залишковому рівні гроші виділяються на місця.
Наступне, хотів би сказати, що урядом було запропоновано і зараз Держгеокадастр робить все для того, щоб землі сільгосппризначення за межами населених пунктів були передані новоствореним ОТГ. По Чернівецькій області, як ми говорили, це буде до кінця року виконано. І в мене є до вас звернення. Кожного разу, коли я присутній при передачі земель, я звертаюся до голів ОТГ. Шановні, це ваша база додаткових надходжень до бюджету. Будь ласка, скористайтеся нею ефективно. Не роздавайте ці землі, не передавайте це через прозорі відкриті аукціони для того, щоб ви отримали додаткові надходження. І ще одне з головних. Для того, щоб не було потім нарікань, що не вистачає землі для наших учасників бойових дій в зоні ООС на сході України, коли вони повертаються і мають законне право на 2 гектари землі, будь ласка, найкращі наділи землі забронюйте для наших захисників вітчизни. Ми повинні свої борги повертати їм також. Тепер по виборам місцевим, 20-й рік. Я переконаний, це позиція Народного фронту, що чинний закон про місцеві вибори, він є недолугий. Ми бачимо, що 30% округів не мають жодного представника в органах місцевого самоврядування. Переконаний, його треба змінювати. Яка буде модель, є профільний комітет, ми готові дискутувати в залі. Але чинна редакція повинна бути змінена. Далі. Зміни в Конституції стосовно і відповідальності голів ОТГ і новостворених ОТГ. Функція загального нагляду, ви пам'ятаєте, ми забрали від прокуратури, але не наділили їх нікому. Зараз є просто, знаєте, це місцева анархія в деяких сільських радах, які приймають рішення, що вони не в зоні НАТО, які приймають рішення, що треба звільнити голову Національного банку України, які не приймають рішення щодо важливих питань функціонування саме громади. Тому функція загального нагляду повинна бути надана префектам. Вважаю, що інститут райдержадміністрації, а згодом і облдержадміністрації потребують докорінних змін, тому що цікаво, що робити в тих громадах, де вже є район, де або один район, одна громада, або вже поділені всі громади, там білих плям немає, а там до сих пір є райдержадміністрація, районна рада і рада громади, яка має прямі міжбюджетні відносини з центральним бюджетом. То хто не головніший? Чому дублюється функція? Чому витрачаються такі гроші, які потрібні громадам на розвиток, на утримання чиновників, які нічого не приймають? Це треба змінювати. От, власне, пане Максиме, я просто відчуваю, як ви задали тон дискусії, по-перше, в наступній пленарній сесії, де багато фінансових питань і ефективного управління ресурсами будемо обговорювати, і щодо роботи в секції, присвяченій новій регіональній політиці. Я розказав зараз про позицію Народного фронту і саме останнє. Ну, останнє, будь ласка, завершуйте. Шановні колеги, я хотів би привітати всіх вас з наступними святами. Переконаний, що лише разом ми сила і на гербі Чернівців вірі без юніті, спільними зусиллями. Ми все це подолаємо і реформа по децентралізації буде завершена в Україні. Спільними зусиллями. Дякую. Спасибі.